Ось це став між Соколовом та Золотим потоком Бучацького району, де гине риба. Зараз тут проби води досліджують працівники екоінспекції, Держпродспоживслужби та поліцейські. Вимірювачем кисню перевіряє воду держекоінспекторка Руслана Павлишина. Каже, кисню має бути не менше 4 міліграм в літрі води. Кисень абсолютно відсутній. Вона загинула від того, що не має чим дихати. Я роблю підрахунок загиблої риби по видах і поштучно. До уваги беруться тільки ті види, по яких, які входять в такси, по яким можна нарахувати збитки згідно методики. Це, зокрема, з тих видів, що тут є, то це карась, короб, плітка, поки що я бачу. Бо тут дуже багато синьки, тут є йорш, тут є пічкур. Але вони не є цінними видами, тому порахувати збитки ми по них не зможемо. Риба почала гинути вчора, каже місцевий житель Роман Николюк. Я ходив, то риба ще була просто коло берега, але вона плавала ще. Вона просто йшла до берега, люди ходили, її руками лапали. Сьогодні вже, як бачите, вона все поздихала. Іван Михалків рибалить тут 2 роки. Рибка тут є до цього моменту, була тут рибка. Водилась, карась непоганий водився, також ротан водився. Багато різної ще сорної риби, але це для рибака тільки радість. А тепер, як то кажуть, коли попала все цей бруд, попав от ставок, оказалося, що ще є і короб. І дуже, як то кажуть, непогані представники оцих риб. На жаль, вони всі загинули. Ситуація, яка тут стається, вже не перший раз. Ми мали таку саму ситуацію вже після зими, навесні. Також було все забруднено, також така сама ситуація. Но спасло рибку те, що була вода більш глибша. І дощик впав, і це все, як то кажуть, пішло собі далі по течії. Риба може гинути через те, що у став потрапляє гній, каже держекоінспекторка Тетяна Вовчук. Розповідає, поруч є підприємство, яке виробляє молочні продукти. В квітні місяці ми зазначали, там було розміщення гною, і гноївка стікала по меліоративному каналу, безпосередньо попадала сюди в безіменний потічок, і встав. І зараз завдані збитки близько 200 тисяч гривень. Я хочу сказати, що довести цю справу то тільки вдається от зараз по закінченню вересня 2020 року. Тому що в липні місяці і в серпні місяці, приїжджавши на перевірки, підприємство вже не допускало. Цього разу стоки підприємства не перевіряли, розповіла Тетяна Вовчук. На прохання прокоментувати ситуацію представник підприємства відповів так. У нас коронавірус. Результати досліджень будуть через 10 днів, розповіла Тетяна Вовчук. За її словами, риба буде гинути і надалі, якщо у ставок не долити чистої води. А голова Золотопотіцької громади, до якої належить село Соколів, Ростислав Кушик, каже, води, яку можна було би долити у ставок, немає. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина.